Координатор Ради опозиційних сил Черкащини, кандидат у народні депутати по 197-му виборчому округу Леонід Даценко засуджує дії української влади, яка відклала євроінтеграційний рух України. Даценко каже, цим влада продемонструвала своє справжнє обличчя. По суті, українська влада перетворюється в такий собі неукраїнський каганат на чолі з хазаровими яничарами, кремлівської золотої орди, яка сьогодні маскується під ідею руського міра. Леонід Даценко розповів, чи їхати у Київ на Майдан не роздумував ані хвилини. А от влада намагалася перешкодити. Напередодні розгромили агітаційні мікроавтобуси його та Миколи Булатецького. Познімали номери та поцупили агітаційну продукцію. Тулуб і завжди цим відрізнявся. Вислуговуватись так перед київськими партійними вождями, що аж уже, знаєте, слова немає, це вже остання стадія дебілізму. Зупиняли й даїшники на шляху до столиці. Та попри перешкоди, Леонід Даценко з соратниками таки дісталися Києва і взяли участь у Євромайдані. Ми, як черкащани, відстоювали вибір черкащан усієї Черкащини на Євромайдані. Адже ми розуміємо, що сьогодні більше 70% наших співгромадян, наших співвітчизників, які живуть в нашій області, підтримують європейський шлях. Леонід Даценко розповів, що у Черкасах опозиційні партії, громадські та молодіжні організації створили штаб за європейську Україну. Його завдання – організація і координація дій із захисту євроінтеграції України, проведення спільних акцій та збір підписів під резолюцію, яку ухвалив 100-тисячний київський Євромайдан. Зокрема, відправити у відставку уряд Азарова, скликати позачергову сесію парламенту 27 листопада для ухвалення необхідних євроінтеграційних законів та підписати у Вільнюсі асоціацію з ЄС.